працівниками прокуратури області спільно з УДСБС, УМВС України в області 17 лютого в зоні митного контролю зупинено вже замитнений вантажний автомобіль. А яка тут система? Цей автомобіль проходив замитнення 16 лютого, а ми затримали цей автомобіль вже коли він виїжджав 17 лютого. Тобто митники вже замитнили цей автомобіль. Питань не було, цей автомобіль мав виїхати на територію Румунії. Але ми його затримали, і коли ми його затримали, то ми що виявили? У спеціально облаштованих тайниках виявлено та вилучено 45 тисяч пачок цигарок, вартість яких становить орієнтовно близько мільйона гривень. Це було трансформери такі, дошки, я думаю, що більшість з вас бачила. Просто обладнано, мабуть, техніка на вищому рівні. Коли практично ми дивилися ці трансформери, таке враження, що це дійсно суцільна дошка. Проблема в тому, що самі цигарки, вони по одній із версій виготовлені в зоні АТО і переміщали звідти сюди до нас в Чернівецьку область. І крім того, ми провели експертизи, проведено в кримінальному провадженні технічну експертизу. Нею встановлено, що цигарки промарковані під дробними марками акцизного податку України. Винні особи встановлюються, а досудове розслідування триває.